Добрий вечір. Я, якщо дозволите, просто зачитаю заяву Національної спілки журналістів та Незалежної медіапрофспілки. І, зокрема, згадаю, що нашу заяву також підтримали сьогодні на Конгресі Європейської федерації журналістів. І сьогодні дійсно було на Конгресі заявлено про дві заяви. Перша заява – це про незаконні порушення прав журналістів в Криму. І буде сформовано міжнародну місію під координацією Дуні Міятович, яка спробує здійснити поїздку до Криму для того, щоб зафіксувати порушення прав журналістів. І друга заява, яка виникла сьогодні, яка не готувалася, була неочікуваною, про те, що Дуня Міятович і всі делегати Конгресу Європейської федерації журналістів висловили своє занепокоєння щодо проблем зі свободою слова в Україні. І так само це буде включено до програми візиту Дуні Міятович. Якщо дозволите, просто зараз коротку заяву. Незалежна медіапроспілка України та Національна спілка журналістів України вважають дії державних органів зайнятості по анулюванню дозволу на працю в Україні журналісту Савіку Шустеру неправомірними. Анулювання дозволу на підставі відомостей, що кримінального провадження, по якому пан Шустер є свідком, неправомірно. Рішення прийнято на основі документа, який не відповідає дійсності і не перевірявся. Наголошуємо, що довідка, надана МВС про відсутність судимості та кримінального провадження щодо Савіка Шустера, є офіційним документом і у разі сумнівів у достовірності наведеної в ній інформації має вирішуватися через комунікацію саме між державними органами. Крім того, 16 січня помічник Генерального прокурора України публічно заявив, що жодного кримінального провадження щодо особи Савіка Шустера в єдиному реєстрі досудових розслідувань не зареєстровано. Повноваження Державної служби зайнятості не дають змоги доступу до єдиного реєстру досудових розслідувань. Тому Державна служба зайнятості не могла надати інформацію з цього реєстру або перевірити її. Оскільки пан Шустер є свідком у вказаному кримінальному провадженні, він не міг надавати недостовірну інформацію про відсутність у нього судимостей або щодо розпочатого проти нього кримінального провадження. Довідка надана офіційним органом державної влади. Вважаємо дії органів державної влади проявом правової цензури, намаганням використати існуючі правові механізми для перешкоджання вільному обговоренню критичної інформації про ситуацію в країні. Кожен має право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Це конституційна гарантія має дотримуватися в Україні. Представник ОБСЄ з питань свободи ЗМІ Дуня Міятович також закликала українську владу оперативно розглянути питання щодо дозволу на роботу, відновити права журналіста та дозволити Савіку Шустеру продовжувати свою роботу вільно і безпечно. Дякую.